Всім привіт, друзі! Хочу вам показати дуже стильні, ось такі яскраві сандалії для малюка від бренду John Golf. Дивіться, як вони круто виглядають у такому спортивному стилі. Маємо міцну підошву з такими елементами і буде комфортно малечі. Вони зручно одягаються з допомогою ось таких трьох лифтів. Так і ззаду, тому проблем з ліганням не буде, і зверху маємо поєднання текстилю і штучної шкіри. Справді класно виглядають, легко, ось так. І всередині у нас також іде якісна штучна шкіра, і бачите, тут є спеціальна подушечка з дирочками, щоб ніжка дихала і було максимально комфортно. Це той випадок, коли і стильно, і зручно, і якісно. Тому, друзі, звичайно, ще не забувайте, щоб вдало обирати розміри для ваших малюків, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMan.com.ua у таблиці розмірів. Вдалих вам покупок у iLoveMan.